Критичну інфраструктуру Сміл оснащують потужними генераторами. За словами міського голови Сергія Ананка, в липні отримали 3, а днями доставлено ще 6. Усе завдяки підтримці України міжнародними донорами. Генератори призначені для забезпечення безперервного функціонування комунальних підприємств «Водгео» та «Смілакомунтеплоенерго». Спеціалісти вибудовують схему підключення генераторів, щоб заживлення від них було ефективним. Що всі генератори безкоштовні. Тобто місто не потратило жодної копійки на них. Єдине, що ми будемо витрачати кошти, це на підключення цих генераторів. Генератори потужні, тому потрібно було виготовляти проєктну документацію і матеріали на підключення, вони теж коштують. Це не безкоштовно, і будемо витрачати кошти певні. Наразі вже тривають роботи по підключенню певних генераторів. Генератори розраховані для нашого підприємства КП «Водгея» та для Сміла комунтеплоенерго.